Росіяни затримали судно з українцями в Азовському морі. Як повідомило у прикордонному управлінні ФСБ Росії в Криму, на борту перебувало четверо людей. Всі вони були без документів. Капітан корабля, нібито не відреагував на вимогу зупинитися, намагався втекти від російських прикордонників. Поки що українців підозрюють у незаконному вилові риби, на яку, мовляв, ті не мали дозволів. Маловірний човен з екіпажем доставили в порт Керчі. Російська омбудсменка у Криму Лариса Опанасюк каже, що команду затримали на 48 годин до з'ясування обставин. Факт затримання підтверджують українські прикордонники. Попередні їм вже відомі прізвища усіх, хто перебував на борту. Наразі з'ясовують обставини. Зокрема, звідки вийшов корабель і куди прямував. Прокуратура Автономної Республіки Крим почала кримінальне провадження за фактом незаконного затримання українського судна. Тим часом пропагандистські змі анексованого півострова поширили відео. Допиту капітана Катера. Чоловік каже, що у море вони вийшли з Запорізької області і, начебто, визнає, що займалися браконьєрством. Після анексії Криму росіяни вже не вперше захоплюють човни з українськими рибалками, декого повертали додому роками.